Досвід сучасної війни показує, що смартфон може бути небезпечнішим, ніж гармата чи автомат. До того ж, для самого власника. Необачне селфі з побратимами або допис у соцмережі з прив'язкою до місцевості можуть призвести до фатальних наслідків. Користування мобільними телефонами – доволі цікава річ, оскільки в мобільному телефоні, звичайно, є три речі, початково, які можуть вас ідентифікувати вашу геолокацію. Конкретний приклад. Коли росіяни, так би мовити, бомбили ІГІЛ, то вони бомбили по точкам, де було зібрано найбільша кількість телеграм-каналів одночасно. Небезпеку також можуть становити популярні мобільні додатки та месенджери. Зокрема, програма демобілізейшн визначає, скільки залишилось часу до закінчення контракту та збирає інформацію, яку може використати противник. Скільки осталось до дембіля закінчення контракту? Це дуже класна технологія сливу інформації. Там, а ви загрузіть фоточку, куди вам 100 днів до приказу. Загружаєте, а там номер часті, де ви загрузіть, і все. Це ж уходить на сервер, збирається інфа. Популярні месенджери не гарантують приватності. Російська розвідка цілодобово може відслідковувати усі ваші переписки та дзвінки. На перший погляд, звичайна інформація у смартфоні, яка не становить цінності для вас, може зацікавити ворога. Викиньте, будь ласка, Viber всі поголовно і не ведіть в ньому переписку. Якщо ви вважаєте, що це безпечне джерело зв'язку, ну мені вас шкода. Викиньте, будь ласка, Telegram. Зовсім. Не використовуйте його для каналу зв'язку. Дуже не хотілося б, щоб ви все були соціальні мережі, в яких є геолокація підключена одночасно. Вирубайте її хоча б. Вирубайте GPS. І хоча агресор і надалі не визнає своєї присутності на окупованих територіях, проте факти говорять самі за себе. Дані на гаджетах є невід'ємним джерелом збору інформації. Так, спецпризначений з Росії Ніколай Рейхенау засвітився зі своїми знімками. Хоч він і намагався ретушувати фото, які викривають місце знаходження, але потяг до селфі і бажання зафіксувати свої подвиги в лапках зіграли з ним злий жарт. Це Донецький аеропорт. Ще в 2014 році, завдяки збору інформації з відкритих джерел, наші військовослужбовці навчились коригувати свої дії, дякуючи прогалинам ворога в навичках користування гаджетами. Знаходили іноді позицію, тому що там показався якийсь колір даху, да? Ми потім коптером облітали, подивилися, що є червона цей дах. Ага, вони ж зрозуміло, що вони десь так пробігають. Тобто там в них є типу місце, де вони думають, що безпечно, значить там треба працювати або можна працювати. Неодноразово ворожі підрозділи на своїх фотокартках також викривали місця, озброєння або ж засоби зв'язку. Не втримався перед спокусою зробити селфі на фоні російської спецтехніки і росіянин Дмитро Карташов. Військовослужбовець 175-ї бригади управління Південного військового округу засвітив не тільки себе, а й комплекс СПР-2М «Ртуть-БМ». Ну, розумієте, коли людина завантажує в соціальну мережу документ путівого ліста, да, в якому він веде бук, який буде збивати MH17, це багато про що каже. Там особисті документи вони заражають. Так, міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапалм» у ході проведення осінь-розслідувань задокументувала безліч фактів, які підтверджують участь Росії у різних воєнних конфліктах. Тут я скажу і нашим військовим, що є одна невеличка різниця. Ми воюємо на своїй землі, і коли ми публікуємо фотографії, які не можуть завдати шкоди, я підкреслю, оскільки публікування фоток, де ви виказуєте свою позицію, ну, це ви підставляєте себе в першу чергу і своїх побратимів. І хоча фотодоказів вистачає задля того, аби довести причетність Росії, та ця битва для України ще не закінчилась. Тетяна Бернацька, Олександр Соловій. Про військо.